Село Куцівка – невеликий населений пункт Смілянського району, у якому проживає 640 осіб. У місцевій школі навчаються 36 дітей, дитячий садочок відвідують 10 вихованців. На території працює сільськогосподарське товариство ТОВ «Альфа Агро», що орендує більшість паїв населення. Основним підприємством, яке є на території села «Альфа Агро», ТОВ «Альфа Агро КВГ», воно орендує більшість паїв населення наших людей і землі державної фактично зараз вже вони не орендують. Ну там трошки невитребуваних паїв чи не переоформлених, правильно воно називається. І їхня база знаходиться тут у нас, працює десь орієнтовно в сезон 30 чоловік. Це всі ваші місця? Як правило, так. Да. Ну там, крім охорони. Село Куцівка – незаможнє село. Скажіть. Звісно. Посмотря по яких мірках. Як люди виживають? Мають своє якесь господарство? Так, як правило, з своїм особистим господарством. Тримають, у нас багатенько тримає корів. Да. Возять молоко на базар. А до вас ніхто не приїжджає забирати? Приїжджають, да. Ну, хто може возити, той возить на базар, хто не може, приїжджає, їздить, скуповують. Два підприємці скуповують. Питання, яке турбує більшість куцівчан, чи буде діяти у складі ОТГ Куцівська школа. Можливо, у перспективі буде розглянуто можливість створення на базі школи НВК. Однак це буде залежати від наповнюваності класів та інших чинників. Так само постає питання і з іншими об'єктами соціальної сфери села. В минулому році ми попали в ПРОУНовську програму школи, зробили утеплення одного корпусу і замінили всі вікна по всіх двох корпусах. І плануємо, що все-таки школа у нас залишиться. Все-таки плануєте? Ми по-любому це будемо відстоювати, і я думаю, школа в нас залишиться, поки ми... Є в нас фінансування, не опускаємось нижче того рівня, що фінансує держава. Ви зможете утримувати? Ми впевнені, що ми будемо утримувати. У нас є дитячий садочок, теж 10 дітей, це небагато, мало перспективи. Що дуже збільшиться, звісно, великої немає, ну, але маємо те, що маємо, і ми зберігаємо те, що є. ФАП. Є відділення зв'язку, є будинок культури, все це функціонує, як і функціонувало раніше, так і зараз функціонує. Проводяться будинку культури весь час свята. Джерелами наповнення бюджету в складі ОТГ залишається земля, податок на майно, твердить сільський голова. Окрім того, повертається податок на доходи фізичних осіб. Як правило, з початку року завжди бюджет нелегкий. І так само і цей год у нас. Ну, в минулому році, наче мені був трошки легший, в цьому трошки важчий. Ми знаємо, ну, перш за все, звісно, мабуть, це пов'язано з тим, що змінилась мінімальна заробітна плата. Це теж додавало свій навантаження на бюджет. Ну, в нас же ж, коли забрали в сільських рад податок на доходи з фізичних осіб перейшли. Це що значилося? Ну, воно, це, по-моєму, вже 3 роки, як його забрали. Фактично, дитячі садки треба, щоб і будинки культури, і бібліотеки фінансували з районного бюджету. Ну, по тому, як каже бюджетний кодекс. Але ну, бюджетний кодекс на перехідний цей період дозволяє фінансувати нам. Ну, зараз, в цьому році, з районного бюджету профінансували там, ну, по-моєму, на 35% десь отакого. Все остальне нам приходиться додавати із свого бюджету. А це теж, ну, в минулому році на 54% профінансували. Ну, це сказується на наших бюджетах. Нам треба, податки забрали, виходить, під нього, а фінансувати все одно приходиться нам. А які у вас джерела наповнення бюджету? Основне наше джерело наповнення бюджету – це земля. Не ПДФО, ну, чи це не раніше було ПДФО, а зараз земля фактично.
Да. То це основний ну, податок на майно, називаємо. Бо з нерухомого майна там мало, а в основному це земля. Збільшився бюджет, але ж в нас залишаються ще не закритими деякі до кінця року, наприклад, фінансування газу ми закрили тільки на півроку. Бо поки немає в нас доходів, ну я думаю, ми... А газ собі газ? Да. І опалюється школа газом, і ну, дитячий садок, і зараз вже сільська рада знаходиться теж в приміщенні дитячого садка, то також опалюється газом. Да, це дуже великий тягар на бюджет через те, що ну, це не дешево. Зараз приблизно 10 тисяч в місяць ми тільки за дитячий садок платимо. Ігор Іванович поділився, що чимало проєктів заплановано до реалізації саме у складі об'єднаної територіальної громади спільно з державою, оскільки держава зобов'язується допомагати на першому етапі об'єднаним громадам. Ми багатенько плануємо проєктів, так як вже фактично у нас об'єднана Ротмістрівська громада виходить на фінішну пряму, як кажуть, ми плануємо все-таки деякі проєкти реалізовувати спільно із державою, оскільки там держава... Ну, зобов'язується допомагати на першому етапі об'єднаним громадам. Цей ремонт доріг ми запланували, три капітальні ремонти участків доріг наших, ну, місцевих, не дороги, яку обслуговує дорожнє управління, а наших місцевих доріг. Також оце ж плануємо... переобладнання дитячого садка в планах є зробити проєкт, а як воно буде, через те, що ми своїми бюджетами вряд чи потягнемо всі ці проєкти. А з допомогою держави і фонду, можливо, Державного фонду регіонального розвитку, може, ми будемо пробувати. Більше всього, що ми надіємося, що все-таки вже на пряме фінансування з державою ми перейдемо з півроку. Ми надіємось дуже на це, але... Це ризик. Ну, як ризик? Ризик, що ви маєте на увазі? Ну, що, можливо, ці кошти не прийдуть? На розвиток інфраструктурних проєктів? Ну, тоді залишиться все так, як є. Просто ми не зможемо реалізувати проекти, які ми хочемо реалізувати. Ну, дорога останеться тою, яка вона є зараз розбитою, садик залишиться, отаплюється газом і так далі. Також там, поки ми не замовляли, але збираємось, якщо пройдуть вже вибори, збираємось замовити проект по школі, бо утеплення ми одного корпуса зробили. Другого корпуса ще потрібно робити, потрібно перекривати кришу, потрібно теж робити якісь енергозберігаючі заходи. В класах старшої школи і один корпус на зимній період закрили. І, ну, в перспективі там плануємо, в принципі, вже можливо створити повноцінний музей Тодосі Осьмачки. Цьому приміщенні. Але це теж все проекти, які ну, реалізовуватимуться спільно. Бо ну, тут також планує й область допомогти вроді. Як зізнається Куцівський сільський голова Ігор Волошин, якби 2-3 роки тому селу запропонували об'єднатися в одну територіальну громаду, відповідь була однозначно ні. Жителі села були налаштовані категорично. Потім із часом думки змінилися. Ми не розуміли, що нам це може дати, що це. Але ну, з часом, звісно, змінюємо і ми свої думки. І побачивши, що все-таки держава ну, трошки фінансувала ці перші об'єднані громади, ми трошки почали змінювати свою думку. З Ротмістрівки привезли нам пропозицію, чи як це сказати, про добровільне об'єднання. Ну, думки були різні, і вони зараз є трошки різні, і тоді все-таки були... Ну, все-таки це, знаєте, реформа, це завжди страх, і, по-перше, люди... Научені і порівнюють весь час цю реформу з тим, що колись були об'єднані колгоспи, і це їх страшить, бо нас теж колись ми були приєднані до Носачева, і ну,
не геть легко, будемо так казати. Досвід у вас? Да, досвід у нас є, так. Да. Страшно. Є певні вагання, сумніви в майбутній об'єднаній громаді. Але село Куцівка не занепаде, переконаний сільський голова. Воно залишиться на сьогоднішньому рівні. Гірше точно не буде. Що переконувало дуже людей, мабуть, це те і нас в тому числі. Ну, що ми бачимо, що більше все, що це, не більше все, що, а вже, мабуть, я думаю, 100%, що ця реформа невідворотня. І вона рано чи пізно буде. І тому рішили, мабуть, так, що лучше рано, чим пізно. Краще йти в числі перших. Да. Ну, досвід показав цих перших громад, що дай їм краще. Вже хтось знає, як нам буде краще, через те, що фінансування, те, що виділяється на об'єднані громади, воно, ну, виділяється більше трошки, але ж вже, виходить, в долі менше, якщо там було тільки тих 159, по-моєму, по пам'яті, зразу громад, то вже зараз, мабуть, вже 360 на всю Україну, чи 366, навіть, наче, так, по пам'яті. І ще на, от коли в нас будуть вже в квітні вибори, по-моєму, там ще 40 громад проходять вибори. Ну, реформа пішла і, ну, мабуть, ми думаємо, що ми вже її не зупинимо, а люди також бояться, що потім вирішать все за них. Зараз трошки дають можливість вирішити. Так, да, є ризики. Є, на мою думку, є великі ризики. Ну, але ж, ну, є й переваги. На мою думку, є переваги. Наприклад, ну, Куцівка не може реалізувати багато цих проєктів. Це в спільній громаді, я думаю, це легше буде зробити. Вже працювати тільки так, через те, що назад уже в нас, як кажуть, шляху немає, люди проголосували за це. Ми знаємо, що легко не буде, підсумовує бесіду Ігор Волошин. Але ми наважилися на цей крок, налаштувалися на зміни. Назад шляху немає. Мабуть, у нас доля – бути першопрохідцями. Олена Латенко, Тетяна Сліпченко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».